Депутат обласної ради Володимир Буліщук рік тому вперше поїхав на Схід як волонтер, де побував у батальйонах «Айдар», «Тернопіль» і в 24-й бригаді. Згодом він став бійцем батальйону «Тернопіль», однак не полишив волонтерства. Нещодавно Володимир Буліщук повернувся із Луганщини. Про свої враження він розповів нашим кореспондентам. Попри напружену ситуацію, новий навчальний рік на Луганщині повинен розпочатися. Роботи багато, адже чимало навчальних закладів зруйновані. 26 з них планують відновити роботу до 1 вересня. Тому книги там дуже потрібні. Крім них, необхідні також шкільні меблі та канцелярське приладдя. Очільник Луганщини Георгій Тука сподівається на допомогу небайдужих. Я звертаюся до мешканців Тернопілля в черговий раз не покинути Луганщину, нашу українську рідну Луганщину, Слобожанщину. Не покинути і надати посильну допомогу дітям, які мають 1 вересня приступити до навчання. Я переконаний в тому, що допомога буде надана, тому заздалегідь наперед же абсолютно щиро дякую вам. Книги та шкільне приладдя представники обласної ради і волонтери повезуть на Схід на початку вересня. Планують доставити і продукти харчування. Сильна нація – це тоді, коли всі відчувають плече один одного і приходять на допомогу в самий потрібний момент.